Герої у піксельній формі в Кропивницькому з Днем Збройних сил України привітали військових. Святкові почесті українським захисникам і захисницям влаштували в театрі Корифеїв. Обласними відзнаками за мужність і відвагу нагородили 35 військових. За віддану службу також відзначили ще близько трьох десятків працівників територіальних центрів комплектування та ветеранів війни. Після чого хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів. Додам, військові з Кіровоградщини оборонять кордони України в складі 3-го полку спецпризначення імені Святослава Хороброго, 121-ї бригади тероборони та інших військових формувань. Армінці виконували бойові завдання в гарячих точках на Харківщині, Херсонщині та на Донбасі. Збройні сили України – це військове формування, завдяки якому Україна була, є і буде вільною і незалежною. Збройні сили України – це не тільки військове формування, в якому є техніка, озброєння. Це, по-перше, і саме головне – це люди. І перемога здобувається не технікою, не озброєнням. Перемога здобувається волею офіцера-солдата. І дякую всім, від рядового до генералів, за вашу мужність, за вашу твердість характеру, за ваш бойовий вишкіл, за ту велику глибинну ідеологію і патріотизм задля народу. І не лише України, а всього світу.